Замість протокольного рукостискання двох президентів 15-хвилинний допит від журналістів. Дональду Трампу і Володимиру Зеленському перед розмовою віч-на-віч довелося виправдовуватися за липневу телефонну розмову, через яку Трамп нині ризикує втратити свою посаду. За цим скандалом, втім, не забули про окупований Росією Крим і війну на Донбасі. Дональд Трамп заявив, сподівається, що з цією проблемою Київ і Москва впораються без посередників. Тобто долучатися до нормандського чи ще якогось формату перемовин США не будуть. Про це та інші подробиці першої офіційної зустрічі президентів України і Сполучених Штатів. Докладніше наша Тетяна Сулій. Це мало би бути звичайне протокольне фото двох президентів. Роботи секунд на 20, не більше. І до скандалу з телефонною розмовою папараці цікавило лише те, яким буде перше рукостискання Дональда Трампа і Володимира Зеленського. У американського керманича вони щоразу особливі і неповторні. Натомість перед розмовою віч-на-віч Володимиру Зеленському і Дональду Трампу довелося 20 хвилин відповідати на запитання журналістів. На старті обоє обмінюються жартами про ту ж таки телефонну розмову, яка завдала чимало клопоту американському президентові. Зеленський зробив мене ще популярнішим, а я зробив популярнішим його. Краще зустрічатися особисто перед камерами, аніж говорити по телефону. Жарти жартами, але у нас війна і окупований Росією Крим, нагадує Володимир Зеленський. І підтримка Сполучених Штатів, каже, у цих питаннях Україні точно не завадить. Моє першочергове завдання – зупинити війну на Донбасі і забрати назад наші території – Крим, Донбас. Дякую за вашу підтримку в цій справі. У відповідь Дональд Трамп заявляє, окупація Криму Росією – це, звісно, погано, але тішиться, що його провини у цьому немає. Україна втратила Крим під час іншої адміністрації, не під час адміністрації Трампа. Це сталося під час адміністрації Обами. Та й війна на Донбасі – це проблема між Росією та Україною. І домовитися про мир з Путіним Володимир Зеленський зможе самотужки, як це було із нещодавнім обміном полоненими. А США каже, чим зможуть – допоможуть. Я дав вам протитанкові снаряди. Президент Обама відправляв вам подушки і простирадла. Багато людей не хотіли цього робити, але я це зробив. І я справді вірю, що Росія, що президент Путін хотів би щось із цим зробити, що ви зустрінетеся з ним і вирішите вашу проблему. Це буде величезне досягнення для всіх нас. Окрім офіційних зустрічей у Нью-Йорку, у Володимира Зеленського трапилася ще одна, незапланована. В кулуарах Генасамблеї ООН українського керманича перестрів російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Традиційно називав війну на Донбасі внутрішнім конфліктом України і радив якомога швидше припинити вбивати своїх. Володимир Зеленський у відповідь заявив, ця війна скінчиться, щойно Росія зі своєю зброєю і найманцями забереться з української землі. Тетяна Сулій, Заман, АТ.